Ну, візьму з собою, проста вода, щоб не мінеральна, бо мінеральна погановата. Є, що діти не люблять мінеральний. А у мене вода така на вкус смачна, так я її беру і в оркестрі сюди з собою вожу, щоб пити. Мене звати Барташ Олександр Анатолійович. Мені 56 років. Основна робота – це керівник Зразкового дитячого духового оркестру. Все, заходьте. У Городню дуже часто нас запрошували, ми там грали, ось колону вели по місту, і грали у ходу марш. Тоді в мене оркестр був. А там знаєш що? Не жарко, так вода тут. Жарко? Пока не жарко, днем будет жарко, Саша. Лучше на пол ложить полностью. Так, ну а ты всем штуки деваться, чтобы все было на месте. Да. Здорово. Да на похороны едем у Городу. Оце 14 цей. Ну це ось місяць ось не було, це цілий місяць, навіть 1,5 місяця. Слава Богу, оце знову. Якраз на похорони ніхто ніколи не відмовляє, якщо маємо слухати. Є люди, от діти були у мене 3 чи 4, які зовсім не змогли. Ось один хлопчик, він сказав, я не можу, мені голова болить, мені страшно, не хочу. І він відмовився. Раз чи два зіграв і все. А решта навпаки, вони от якось так не хочуть на репетицію, коли треба на похорони, ніколи не відмовляють. Ніколи. Ну, трохи переживав перший раз. Страшно то, що я по-перше це брав. Боявся, як ти сфальшивить. Було трішки страшно. Іноді не вистачає людей, щоб грати. Зовсім не той настрій. Коли грає траурна музика, всі чують, є що похорони. Колись мені навіть люди казали, як чуєш, що грає музика, зразу видно, що людину хоронять. А як просто йдуть, так. Зразковий оркестр було звання дано у 2004 році. Тоді ще був Куликівський, у сусідньому селі. А потім там маленьке село, і діти почали закінчуватися. У Тупічеві, у цьому селі, живуть з 1998 року. Ну, ще до 2010 року на роботу їздив туди, там був оркестр. А потім у 2006 році почав тут організовувати. Ну, зараз вже оркестр менший. Так ось, якщо всіх зібрати, то можна 14 максимум, а так ось 12 чоловік. А дітей, які ходять у школу, зараз 10. Є ще трошки грають діти, які вже закінчили школу. Хто в тому році, хто вже є дівчата, які грають, що закінчили 4 роки назад школу. В Тупічеві свого будинку культури нема. Приміщення там дуже велике, почали будувати, і так його й не завершили. Розвалився Радянський Союз, ця імперія. Підлітковий клуб «Сучасник». От у цю кімнату під оркестр нам виділили. Ну, в 7 годин встаю, підмітаю, потім до курей йду. Мене звати Поліна, мені 14 років. Вчуся в Тупичеві, казета Тупичівський ліцей, коли їздимо на похорони, там солдат військових ховаємо. Так. Раніше платили 150, потім 100, а тепер вже по 150 платять. Перші дні, коли я їхала, трішки було лячно, а потім вже звикла. Альт другий граю, це труба така.
Мені подобається музика ця. Вона така розслабляє, не знаю, тому що передати. Відволікає від війни музика. Страшно було, коли їздили танки. Біля хати цієї стояла БТР, потім ще навіть далі стояв БТР. Там вони цілу ніч, коли гасили, так цілу ніч туди-сюди їздили. Я навіть не пам'ятаю, коли ми почали грати. Спочатку самі, а потім, коли мама нас не відпускала, ми подзвонили, спитали, чи можна. Він каже, та вже можна починати. Зразу, як тільки орки звідси пішли, ми зразу ж почали на другий день заняття. Козацька слава. Перший зіграли марш. Це ми коли репетирували. Перший козацький марш, потім гімн України. Ми грали завжди тільки українські. Там російських не було. Я забуваю, що зараз війна. Просто граю, як раніше грали, коли не було війни. Нас взагалі ніхто, можна сказати, нікуди не запрошує. Тому що кому потрібні сільські люди, я не знаю. В Чернігові свій оркестр там є, і вони грають. А ми тільки в Городню їздимо на поховання. На альту. Поки самі, які починаючи інструмент, це альт. Ось зразу треба, щоб навчитися пусті нотки тридуть. А ну, Льоша, покажи, які до першої октави, соль і до другої октави. От, у кого це виходить, тоді вже починає займатися. Так, а кого ще нема у нас? А Даня де? Поля? Їде Даня? А Максим теж їде. Андрюша, сідайте по своїх містах. Зараз підстроїмося. Треба спочатку зіграти, щоб труби розігрілись, потім будемо строїтися. Увага. Починають вже труби. Починається. І що? Раз, два, три, раз, два, три, раз. Ну, зараз важкувато. От зараз діти в гаджетах сидять у цих, і вони не хочуть. Дітей менше встає. Тоді в школі 200 було, чи мой 300 тут учнів. А зараз просто що таке хобі, і воно як хобі. Якщо б дійсно, щоб не подобалось, то ніхто б не займався. Буває так, що коли так не виходить щось, так думаю, що ти покинув би десь, а потім трошки відійшов і знову. Я не дуже. Ну, як я, середній вчитель, де і все. Раз, два, три, чотири. Дихання. Колись воно якось трошки було більше. В кожному селі майже був духовий оркестр. А зараз воно якось трошки такі вже часи міняються. Так що будемо працювати, поки буде можливість. Поки діти будуть, я кажу, буде 4 учні, от у 4 будемо грати. Дихання. Брат грав в оркестрі, брат казав, що в оркестр треба люди. От я і прийшов. Ну, я ще хотів грати. У 8 років рідко хто починає займатися, а обічно з 10 років треба. А дівчатам навіть з 12 рекомендується. Ну, я от хлопчикам, можна, особливо таким ось рослим, можна з 8 років займатися. Ну, хочу на трубі грати. Ну, треба рік-два пограти поки на альту. Викрамся. Мію. Нотки дивись. Дихання більше. 2, 3, 4. Є от багато дітей, от є такі, що й хочуть, ну нема даних, ось скажемо. Треба, щоб слух трошки був. Хорош? Так, зараз треба мені колотушку розвернути. А ну трошки. Йому розгону нема де взяти колотушку. У мене теж дані музичні дуже посередковані. Слух, чувство ритму в мене слабуватенький, слух. Ну, я думаю, ще років 5 буде оркестр.
Ну тільки буде от меншати, ось зараз у мене вже на цьому році залишиться 8 чоловік. А зараз 10 хвилин перерва. Щоб губи трошки відійшли, тому що губи зараз там високі ноти, марші складновато грати. Я колись в садику, у дитячому садочку, тут мене попросили на півроку підмінити, поки музиканта знайдуть. Ну, 10 років відпрацював я, поки музиканта знайшли. Голос у мене такий, співаю, як вовк. Ну, 10 років з дітьми, так мені всі не Атоліть звали. 5 разів на тиждень ми займаємося. Я по часу коли як. Якщо оркестром репетиція, то десь 1,5 години, ну 2 максимум. Більше не витримую. Там губи дуже томляться. Якщо б не Філіп, то, скажімо, вже, може б, і не було б оркестру, бо я вже, бувало, трубки крутив із отут труби. Оця трубочка дуже часто ламається, просто струхає і розвалюється. Так от я з листа крутив сюди, припаював і грали в кукликівці на таких трубах. Підставочки були ті металічні. От, по-перше, вони дуже дорогі, а по-друге, вони ламаються. Там купиш її, вона розпадеться. І вони такі. Я це зробив таку примітивну, але вона дуже практична. Її треба розглажувати, вони там випадають. А от так примітивненько, ну воно практично. Виглядає не зовсім. Ну так, зато дуже зручно на них ставити ноти і грати. І стільці так само, колись на виступи треба їздити, так ми завжди з собою брали. Ну, інструменти я сам теж ремонтую. Вони ж ламаються, паять. Сам паяю, паяльником на газу грію, паяльник паяю сам. Вони дуже часто, ось труба лежить, вже пополам переламалась. Ремонтувати, я знаю, то вже, може, дорого було б. Треба кудись би в майстерні було. Ну, я так сам навчився і сам усіх. Ось воно і видно, теж топорненько, ось паяна ця трубка 2 рази. Ще колись односелець привіз з Києва, здали інструменти у металолом у Києві. Так він сюди привіз, і от я оцей, і ще тут декілька таких інструментів забрав, трошки їх підрихтував, і ще й грають добре. Приміщення, то, що тісне, воно не тісне, просто звукоізоляція треба. Тут, коли починають грати, дуже давить на уші дітям. А в Чернігові там є така спеціальна плитка з дирочками, звук, яка поглинає. Це не приспособлене, звісно, приміщення, для села. Громада ж небагата, і таких проблем вистачає, помимо оркестру. Якщо сам не робив би нічого, так оркестру давно б не було б. Цей гурток безкоштовний, всіх. Аби він був за гроші, так може б зовсім ніхто не прийшов. Ніяких свят немає, але то як стали ще ракетами кидати, то туди, то сюди, так вже не можна масові зібрання. Хоча ось на перший останній дзвоник у школи грали, от весь час, ні разу не пропустили. Навіть у 22-му році грали. Міша, йди потихоньку вже барабани носи. Міша, здоров'я я принесу, а ти решту неси. Анатолійович. Зараз подулився, Діма, подуйте ноти. Ми вже подули. Точно, дивись, як соль зараз візьмеш. Закрийте поки ноти. Отак ось сюди. Ще й дощик, а труби вони висять. Ноти напечатані, краска так розмокне. У мене то є, я потім можу нові напечатати. Дощик капає дрібненько. Звісно, ви що прибийте, що мені випустив уже. Нічого, У нас перед першим класом зараз він пройде. ми коли... Колись було багато в яких селах. У нас на різних святах виступали, на концертах.
особливо перед початком концерту, поки люди збираються і грає духовий оркестр. Воно якось піднімає настрій. Духовий оркестр, він якось зараз уже з моди трошки виходить, бо мало де є. А колись на всіх святах оркестр приймав участь. Їх зараз вже майже ніде нема. Оце тільки у нас ось є. Да, Миша, я туди під'їхав. Я туди під'їхав. Молодцы. Хорошо отыграли. Так. Так, на репетицію будеш, хай там ще колись вони приїдуть в зйомку на репетицію. Ну добре. Ну так тоді я позвоню. Звони.